Холодкова Валерій залишає і не тонковин, не дограв епізод, виключився. Але як же чудово залишив йому м'яч Холодков. А зараз Лінков на вбивчій позиції і забиває Лінков і робить рахунок 2-0. Як же ж неочікувано все ж. Холодкова Валерій залишає і не тонковин, не дограв епізод, виключився. Але як же чудово залишив йому м'яч Холодков. А зараз Лінков на вбивчій позиції і забиває Лінков і робить рахунок 2-0. Як же ж неочікувано все ж.